їздити у вінницьких ліфтах безпечно. Принаймні, в цьому переконують у відповідних службах. Кажуть, хоч термін експлуатації третини з них уже минув, підйомники залишаються в задовільному стані. З початку цього року була заборонена експлуатація 4 ліфтів, які знаходились в незадовільному стані. На даний час експлуатація їх відновлена, проведені ремонти ліфтів, вони експлуатуються. Одною з проблем при експлуатації ліфтів є їх диспетчеризація. На сьогоднішній день в місті Вінниці майже 70% ліфтів не диспетчеризовані. Значить, хоча є можливість, це безпровідного мобільного забезпечення диспетчеризації. На неї, як і на заміну старих підйомників, Вінниця Міськліфт коштів немає. Капремонт одного обходиться приблизно в 15 тисяч гривень. Про повну модернізацію взагалі не йдеться. Новий ліфт вартує порядка 1 мільйон гривень, а їх у місті майже 1500. За 2012 рік за рахунок коштів міського бюджету, коштів підприємства, було відремонтовано по місту близько 50 ліфтів. На превеликий жаль, коштів ні обласного, ні державного бюджету. От уже 2 роки у нас ні одної гривні немає. Ну, я думаю, що і 2014 рік ті завдання, які поставлені перед нами міською владою, тобто відремонтувати ліфтів не менше, чим було відремонтовано у 2012 році, буде виконано. Механіки ліфтового господарства щотижня перевіряють його стан, тож запевняють підйомники, хоч і пенсіонери, але життю городян не загрожують. Кожен має понад 30 рівнів безпеки, їх падіння просто неможливе. Якщо обірветься якийсь канат, спрацює система захисту, там ще є додаткові кінцеві вимикачі, які в разі прослаблення канатів вмикаються, обезпечується це управління. На ліфт перестає передаватися напруга, він зупиняється. Уловлювачі, тобто клинові уловлювачі, фіксують кабіну в шахті ліфта. Жителям будинку по вулиці Київській ліфтові проблеми іще не дошкуляли. Домові всього 4 роки, та й комплектуючих для нових підйомників не бракує. Ми дуже довольні. Проблем з ліфтом ми особо не спитуємо. Якщо відбувається поломка, буквально за 15 хвилин, ну, в течение часу, вже все повністю устраняється. Тому ми дуже довольні. Ліфтом ми користуємося кожен день. Було пару разів, ліфт зупинявся, ну, чуть вище, ніж потрібно. Ми теж звернулися до руководства і буквально теж на протязі кількох діб були всі поставлені нові комплектуючи там, і теж питання були зняті. А в старих багатоповерхівках ситуація не така весела. У них ліфти ламаються частіше і ремонтуються довше. Комунальне підприємство навіть налагодило власне виробництво запчастин для них. В цілодобовій варті кажуть, сьогодні причиною скарг городян стають не поломки механізмів. В середньому десь у місяць в нас виходить 250-280 таких звернень стосовно відключення або зупинки ліфтів на житловому фонді. Звичайно, якщо взяти щоденно, приблизно десь 8-9 ліфтів. Більша та частина звернень, які до нас є, от це буває при вимкненні електропостачання, тобто звільнення пасажирів з ліфтової кабіни. Цьогоріч в місті повністю модернізують лише один підйомник – багатоповерхівці по вулиці Гонти. Там люди вже більше 10 років ходять пішки. На відновлення роботи ліфта міськрада вже виділила 200 тисяч гривень.